Ми хочемо показати людям, що зараз необхідно зробити доступне розмитнення, щоб кожен громадянин, який живе там чесно на одну зарплату, міг собі дозволити розмитнити автомобіль, там привезти з-за кордону з іноземною реєстрацією. Долучився до акції Валентин Фетісов. Чоловік придбав автівку за кордоном більше року тому. Розмитнити не може до цих пір, бо, каже, ціна за українські номери перевищує вартість самого легковика. Розмитнити бажання є дуже велике, але немає поки можливості розмитнити по нормальним відсотковим ставкам. Тому що зараз, щоб розмитнити, ну, грубо кажучи, це вийде таких 3 автомобілі. Ну, простіше його продати, загубити, не знаю, що зробити, і купити собі ще один, через рік ще один. А це відомий серед автолюбителів білий запорожець. Цей Микола, як ми його назвали, Микола Запорожець, він куплений у Львові за в районі $300 ми його купили. У Львові зняли його тут з реєстрації і повезли до Польщі на розмитнення. Процедура виявилась надзвичайно простою. Ми за $250 поставили його на польську реєстрацію. Без жодних проблем чи обмежень. Єдиною вимогою, яка була під час розмитнення цього автомобіля, це було проходження технічного огляду. Автопробіг за доступне розмитнення машин із євро-номерами у Хмельницькому провели вперше. Кермувальники на 31 автівці зробили коло через усе місто та фінішували на Майдані Незалежності. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар. Новини. Поділля Центр.